Оце є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, Ісуса Христа, якого Ти послав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, дорогі сестри, брати в монашестві, дорогі брати-семінаристи, дорогі наші улюблені сини і доньки нашої церкви в різних куточках України і світу, дорогі наші парафіяни нашого Патріаршого собору тут у Києві, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! У цю неділю, яка безпосередньо слідує за святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо, Божественна літургія подає нам для духовної поживи унікальний євангельський текст. Його ми називаємо архієрейською молитвою Ісуса Христа. Зазвичай усі інші біблійні тексти є зверненням Бога до людини. Адресатом тих слів є ми. А цей текст є цілком інакший, бо тут Син говорить до Отця. І то говорить на Тайній вечері перед своїми страстями серед своїх учнів. Але унікальність цього тексту розкривається ще і сьогоднішньою неділею, яку ми переживаємо. Тому що при глибшому дослідженні цієї молитви науковці говорять, що вона є дуже подібна до старозавітньої архієрейської молитви, яку промовляв архієрей Ізраїля раз в рік у свято Йом-Кіпур. Це був момент, коли після принесення у жертву тварин з кров'ю їхньою архієрей раз на рік входив у святая святих і вимовляв таїнственне ім'я Бога – Яхве. У свідомості старозавітнього Божого люду той момент був ключовим для виживання народу. Для того, щоб народ міг вижити серед постійних воїн, нападів сусідів, щоб мав у собі здатність відчувати, що Бог Ізраїля воює за свій народ. Так було важливо принести в цей день відповідні жертви і здійснити архієреєві оце особливе раз в році служіння. Але ми читаємо в новозавітніх книгах, зокрема у посланні до євреїв, що Ісус Христос як найвищий архієрей увійшов не до земної святині, не до якогось рукотворного храму, який збудувала людина, але увійшов на небеса, у небесну святиню. Став перед обличчям Бога Отця на небі. І увійшов не з кров'ю волів чи козлів, а своєю власною кров'ю. І там, у цій небесній святині, стоїть перед обличчям Небесного Отця як найвищий архієрей, первосвященник Нового Завіту, який себе самого приніс у жертву за своїх людей, для того, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне. І він там, у тій небесній святині, сьогодні служить оту космічну літургію,
як воскреслий Син Небесного Отця. Ті слова архірейської молитви він промовив безпосередньо ідучи на розп'яття, на смерть, щоб увійти в воскресіння, а відтак і з тою своєю животворящою кров'ю стати у небесній святині, у своїм вознесінні на небо перед небесним божественним престолом. Так його описує книга Откровення у того служителя, найвищого архієрея Нового Завіту, який дає життя. Давайте приглянемося лише до кількох моментів цієї архірейської молитви, щоб збагнути, наскільки вона для нас з вами сьогодні є життєдайною, зокрема в умовах війни. Першим важливим моментом є момент про те, коли Христос говорить, що таке своє, а що таке чуже. Другий момент, коли Христос каже про те, що означає знати Бога, і чому те знання Бога дає життя вічне. А третє, що таке є справжня радість? І коли ця радість є повна, коли людина може справді вповні радіти, навіть тоді, коли дивиться в обличчя смерті. Коли Христос каже «Отче», вимовляє, до речі, 6 раз це слово. Дехто з дослідників говорить, що тут очікується 7. Означає, ми очікуємо приходу Святого Духа, 3-ї особи Пресвятої Троїці. Це є молитва очікування повноти для тих, хто слухають. Але те слово «Отче» так нагадує оте старозавітнє імення Бога, Яхве. І каже, «Отче, все моє – Твоє, а Твоє – моє». Що це означає? Це означає, що Отець, Син, а відтак Дух Святий посідають одне і те саме Божество у всій Його повноті. Все, що має Отець, дає Синові, а все, що має Син, сприйняв у своєму вічному народженні від Отця, тому має право називати Бога своїм Отцем. Отож, Твоє, моє означає якась внутрішня глибока спорідненість між Отцем і Сином. І ми з вами стаємо синами і доньками Божими через те, що Христос має по своїй божественній природі, через дію Духа Святого ми отримуємо як благодать Божу. Тому-то в шесті Духа Святого Бог нас присвоює собі, робить нас своїми, своїми дітьми. Син ділиться з нами своїм синівством. І сповняються ті слова, коли Бог каже до старозавітнього народу, відтепер ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Друге, що означає знати Бога? І чому те знання єдиного, істинного Бога є ключем до життя вічного? Знаєте, недавно відвідуючи одного нашого солдата пораненого, він мені сказав такі слова. Ви знаєте, після поранення я довго не міг нічого їсти, я міг тільки пити воду. І ви знаєте, я зрозумів, як смакує вода. Як різні види мінеральної води, які продаються в наших супермаркетах, мають
різний смак. Якби нам хтось пояснював смак води, якої ми би ніколи не пробували, ми би не могли цього пізнати і зрозуміти. Отож, знати Бога означає бути причасниками Його вічного життя. Означає куштувати як задаток уже сьогодні те, що Він нам колись обіцяв у вічності. Як важливо не напитися мертвої води, але бути причасниками того життя, яке Господь Бог нам відкриває. Єдиний, живий, істинний Бог нам дає відчути цей смак силою і діянням Святого Духа. І лише тоді можна Бога пізнати своїм розумом і висловити своїми словами. Хто не куштує, не досвідчує в особистому своєму спілкуванні з Богом, не знає оцього єдиного істинного Бога, навіть коли читає Святе Письмо чи свідчення інших святих людей, не розуміє. Тому-то сьогодні ми споминаємо пам'ять отців першого Нікейського собору, які з'їхалися до Нікеї для того, щоб розрізнити правдиве вчення і віру апостолів від фальшивого вчення Арія. Як вони це зробили? Вони поділилися своїм досвідом смакування благодаті Святого Духа. І могли сказати, так, це є справжня жива вода. А це щось, що від Божого Духа не походить. І той, хто так вчить, Бога не знає. І третє слово про радість. Знаєте, коли сьогодні Україна плаче, нам так важко говорити про радість. Бо ми досвідчуємо щось цілковито іншого. Ми постійно втрачаємо. Втрачаємо своїх, своє. Часом навіть губимо самих себе. Але щоб зрозуміти, про яку повноту радості говорить Ісус Христос у своїй архірейській молитві, я вам розкажу досвід одної жінки, нашої віруючої жінки, яка як біженка з Донбасу знайшла своїх у чужому місті. Коли ми відвідували Кропивницький, отець розказав таку історію. Ця жінка каже, коли я попала до чужого міста, я перше шукаю своєї церкви. І знаю, що там є мої. І серед своїх я не пропаду. І ви знаєте, якою радісною була та жінка, коли знайшла своїх, свою спільноту, свою церкву. І, очевидно, там, де є свої, їй помогли усім. Усім, що мали. Усім, чим ми є. Та справжня радість – це є віднайдення свого. Та жінка втратила все. Свій будинок, своїх рідних, близьких. Втратила той світ, в якому вона жила до цього часу. Але вона була радісною, бо серед своїх вона потрошки могла віднайти все. І ця радість, про яку говорить до нас Господь Ісус Христос сьогодні, це є радість віднайти своє, тобто свого Бога. Віднайти того, хто присвоїв мене у святій тайні хрещення, того, хто сповняє мене своїм Святим Духом, коли я пізнаю, знайду свого єдиного істинного Бога,
через Ісуса Христа, якого Він послав, я віднайду все втрачене і отримаю життя вічне в додаток. Тому питається Петро: Господи, ми залишили все, щоб піти за Тобою. Жінку, дітей, свій дім, братів, сестер. Що нам буде за те? А Христос каже: коли хтось задля мене і Царства Небесного залишив це все, наново це отримає. А в додаток Царство Небесне і життя вічне. В тих обставинах, коли нам так важливо розуміти, хто є свій, а хто є чужий, де є можливість досвідчити, пізнати живого істинного Бога, де є ті свої, так важливо нам розкрити спільноту Христової Церкви у житті нашого народу. Бо так багато приходять чужинців, які видають себе за своїх. Кажуть: ми є ваша справжня влада. Навіть на полі церковному видають себе за вашу церкву. Але поводяться як чужинці, які крадуть, вбивають, палять навіть святі храми. Крадуть, починаючи від зерна і закінчуючи усім, що знайдуть у ваших домівках. Ми просимо сьогодні: Господи, Ти, що стоїш там, перед обличчям Небесного Отця на небесах, і ось нам посилатимеш Духа Твого Святого, дай життя нашому народові. Зодягни нас силою з висоти. Будь нашим, а ми хочемо бути Твоїми. І тоді ніхто у тому світі не забере тої радість, тої радості, яку Ти даш нам. А у Тобі наша радість буде повною. Амінь. Слава Ісусу Христу!